глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Ростовській області РФ пролунали вибухи на військовому аеродромі. Вибухи на аеродромі Мілєрово в Ростовській області базуються Су-30СМ, Су-25 та гелікоптери. Зазначено у повідомленні «Партизан». Також пролунали вибухи на аеродромі Таганрогу. Партизани підтвердили знищення двох ударних російських вертольотів К-52. Три вертольоти отримали суттєві пошкодження. Також суттєвих пошкоджень зазнали транспортні літаки РФ. Годину тому удару зазнав і аеродром поблизу Калуги. Зазначимо, російська стратегічна авіація почала атакувати Україну вже не з регіону Каспійського моря, а з Ростовської області. За словами Ігната, стратегічні бомбардувальники Росії продовжують обстрілювати Україну ракетами Х-101 та Х-555. Але тепер роблять це з Ростовської області, а не з Каспію. Тобто ближче, це залишає нам менше часу відреагувати на запуск, сказав Ігнат. Він пояснив, що ракета летить зі швидкістю 900 км на годину, і якщо вона запущена з регіону Каспійського моря, то повітряні сили мають більше часу на реакцію, а люди, щоб спуститися в укриття. Наразі головна ціль росіян – це об'єкти критичної енергетичної інфраструктури України. ЗСУ робить все можливе, аби цього не сталося. Підкреслимо, Великобританія наголосила, що підтримує право України вражати військові об'єкти на території РФ та використовувати для цього надані Заходом боєприпаси. Джеймс Хіппі заявив, що Україна цілком законно може атакувати об'єкти в Росії. Україна як суверенна країна мирно існувала у своїх кордонах, а потім інша країна вирішила їх порушити. І стягнула 230 тисяч солдатів з усієї своєї території. Це започаткувало війну між Україною та Росією, і у війні Україні потрібно завдавати ударів по тилу супротивника. Атакувати його логістичні лінії, сховища палива, арсенали – це частина війни, наголосив Хіппі. При цьому міністр наголосив, що у цій ситуації допустимо використовувати західну зброю. По-перше, рішення про атаку приймають українці, а не люди, які виробляють або експортують боєкомплект. А по-друге, цілком законно переслідувати цілі у глибині території противника, щоб порушити його логістику та лінії постачання, зазначив він, додавши, що російські війська діяли аналогічним способом, вражаючи об'єкти на заході України. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!